2 травня в Слов'янську районі вшановували загиблих під час АТО військових. Саме в ніч на 2 травня під Слов'янськом загинув військовий 95-ї аеромобільної бригади Петро Коваленко і Сергій Панастюк. Вшанувати пам'ять загиблих приїхав волонтер і депутат з міста Коростишів. Станіслав Станчик підтримує 95-ту аеромобільну бригаду, а Сергія Панастюка знав особисто. За Сергія Панастюка можу сказати дійсно як мужнього хлопця, який ріс в місті Коростишеві. На сьогодні ця вулиця називається Сергія Панасюка, раніше вона 40-річчя ВЛКСМ була. У мене паралельно вулиця, він дружив з моїми синами, був мені як сином, був добрим, слухняним хлопцем, завжди був скромним, ввічливим, приймав трохи участь на Майдані, один із перших. І добровольцем пішов боронити землю нашої держави України. Урочистий захід 2 травня підготували учні селища Андріївка. Саме на їх території загинули військові. Тепер мешканці Андріївки доглядають за хрестом. Згадуючи події 2 травня 2014 року, голова селища розповідає. Ніхто не думав, що буде провокація і погибнуть мальчишки, молоді мальчишки, які прийшли служити в армію. От. Ну, так случилось, як говориться. Значить, так було угодно кому-то свише, що зав'язалось таке нехороше событие. Погибли хлопці. Молодые не оставили ни семьи, ни детей, не дождались внуков. Ну а наша святая обязанность чтить память и детям нашим прививать то, чтобы они знали, что есть герои, которые защищают Украину, которые всегда на посту. В цей же день, 2 травня, відкрили пам'ятник екіпажу вертоліту «Мі-8», який загинув 24 червня 2014 року. Це екіпаж – побратим екіпажу вертоліту, який загинув 2 травня 2014 року в Карпівці. За словами ініціатора заходів, київського волонтера Марини Квітки, встановленні пам'ятників допомагає родина Ружик з Житомира. Сьогодні ми відкрили пам'ятник екіпажу вертоліта «Мі-8», благодаря Житомирському лісгоспу и фермерскому предприятию «Ирина» из Славянска. Я искренне признательна, что 3 года это была большая проблема, и мы наконец-то эту проблему решили. Что на сегодняшний момент по теме, связанной с вертолетами, с погибшими, фактически это тоже уже закрыто. Я думаю, что к дню освобождения Славянска, по крайней мере, уже все вопросы не только с военными, но и с гражданскими людьми, которые погибли, защищая Украину, будут закрыты. За загиблими військовослужбовцями провели поминальну панахиду. На згадку на місцях загибелі залишилися червоні маки. Їх зробили діти з різних міст України – Івано-Франківська, Львова, Тернополя та Житомира.